Зручно і просто. Для того, щоб кататися на велосипеді, багато не потрібно. Оволодів навичками пересування на двоколісному, вивчив правила руху і вперед у справах. У багатьох європейських країнах велосипед не менш популярний, ніж автомобіль, розповідає хмельницький велоактивіст Сергій Толстіхін. Верхи на залізному подолянин підкоряє світ. Основною такою ментальною різницею є те, що в Україні чомусь велосипед переважно вважають як якийсь такий засіб розваг. Тобто, ну якось не дуже серйозно, тобто серйозні люди на велосипеді не катаються. Натомість в Європі абсолютно не так. Припустимо, у Відні я особисто бачив, як менеджери в краватках і маринарках на роботу їздять велосипедом звичайним. Там це модно і це абсолютно нормальний вид транспорту. Про плюси пересування на велосипеді, екологічність і економічність знає майже кожен. Тому все частіше пересідають на двоколісного. Та в дорозі стикаються з багатьма проблемами, зокрема, відсутністю велодоріжок. Хмельницькі велолюбителі уже найближчим часом хочуть виправити ситуацію. Сприятиме їм і місцева влада. Розглядається нами зараз варіант створення велодоріжок, зокрема, в парку імені Чекмана, хорошої якісної велодоріжки, і на проспекті Миру від Сілістри до Темпу. Вже було проведено зустріч заступника міського голови з представниками велоруху. Ми навіть розглядаємо можливість залучення представника велоруху на громадських засадах як радника міського голови. Ми хочемо почати переобладнання перехресть таким чином, щоб були з'їзди-спуски. Тобто ці бордюри високі, можна їх частково знімати, опускати, щоб був нульовий рівень з проїжджою частиною. По-перше, ми таким чином охоплюємо три категорії людей, кому це зручно. Крім велосипедистів, це особи неповносправні, які їздять на візочках, на інвалідних візках, і, наприклад, мами з колясками з дітьми. В країнах Європи в них є обов'язкова норма, що є нульовий спуск на перехрестях, тобто рівень пішохідної зони на перехрестях обнижується до рівня проїжджої частини. Це дуже зручно. Днями в місті почали працювати над створенням веломапи. Карта основана на доступних істочниках, на созданих уже другими людьми картах. Туди можуть посетителі вносити інформацію. Причому можна вносити як існуючі парковки і веломагазини, майстерські, так і желание, где хотят установить парковки, необходимость этих парковок. Также мы предусмотрели модуль для размещения проблемных мест. Працювати з веломапою дійсно легко. На ній є інструкція, назви розділів і умовні позначки. З розміщенням додаткової інформації проблем також не виникає. Достатньо клікнути в потрібне місце на мапі і заповнити таблицю. Регистрироваться абсолютно не нужно, любой человек может зайти с доступом с компьютера и интернетом, может зайти и выбрать нужное необходимое место, щелкнуть по карте и разместить свой объект. Поки що до створення веломапи долучилося небагато людей. Велоактивісти впевнені, це тільки початок. Далі буде більше.